Зустріч учнів з учителями. Молоді співробітники комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» привітали ветеранів промисловості з професійним святом. Олексій Томашков – наставник багатьох поколінь металургів. Понад 30 років чоловік очолював навчально-курсовий відділ. Создав кадри і те, що прийняв «Метінвест», підготовлених людей, в якійсь степені, участие нашей службы в этом есть. Сегодня «Метинвест» перешел практически на компьютерное исполнение всех технологических операций. Вот. Но к этому был уже подготовлен персонал. За словами ветеранів комбінату, завдяки досвіду поколінь металургів, виробництво з кожним днем стає сучаснішим та безпечнішим. Є досвід, який передавався так же само з покоління в покоління, приходили нові співробітники. Із малого і переходили к великому, хтось став мастером. Окрім спілкування, гості отримали й гарний настрій. Заступник голови ради ветеранів комбінату імені Ілліча зазначив, металурги на пенсії ведуть активний спосіб життя. У нас більше 10 колективів музикальних. На учеті у нас на 1 июля состоїть 20 003 чоловіка. Це найбільша ветеранська організація, мабуть, в Україні, не тільки в місті. Вітає із прийдешнім днем металурга регіональний менеджер департаменту взаємодії з громадськими організаціями групи «Метінвест» Олексій Мішков. На його думку, піклування про ветеранів – це запорука успішного майбутнього для важкої промисловості. Ви знаєте, що бувших металургів не буває. Наша задача вже традиційно – створити їм всі умови, для того, щоб вони могли спілкуватися між собою, для того, щоб вони мали можливість комфортно проводити своє час. Також сьогодні ветерани вшанували металургів, що загинули в радянсько-німецькій війні. Максим Чумак, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».